Якщо загальна сума оплати за комунальні послуги перевищує 15% від доходу сім'ї, ви можете претендувати на житлову субсидію. Для сімей, які складаються лише з непрацездатних людей, відсотковий поріг ще нижчий – 10%. Для того, щоб отримати субсидію, необхідно прийти в пункт прийому документів на субсидії, мати з собою необхідно паспорт та ідентифікаційний код, необхідно мати з собою довідку про склад сім'ї і вже довідку про доходи усіх працюючих членів сім'ї. І вже на місці в пункті прийому документів на субсидії заповнити заяву та декларацію про майновий стан та доходи. Документи на призначення субсидій уже подали понад 1000 тернополян, і це лише початок. В міському управлінні соціальної політики, беручи до уваги попередні роки, очікують більше 6000 звернень. Якщо порівнювати з попереднім роком, то це трошки більше, аніж попередній рік. Загалом за 2012 рік субсидію отримувало майже 6000 громадян міста Тернополя і за опалювальний період. І десь приблизно таких цифр, дещо більших, ми очікуємо цього року. Аби отримати субсидію, необхідно звернутися в управління соціальної політики Тернопільської міськради, що на вулиці Лисенка, 8, або у ЖЕКи.